Всім доброго дня! Запрошую подивитися відео, як я допомагаю своїй сусідці пересаджувати її сукуленти. Буду вдячна за підписку і вподобайку. Всім привіт! Це сукуленти моєї сусідки, я їй зголосилася допомогти. Подивимося, як вони будуть виглядати після чистки і пересадки. Ґрунт збираюся весь викинути і, можливо, не всі рослинки вціліють. Ростуть вони у неї на південному вікні, та сторона, що у мене дендробіуми росли. Маємо такий вигляд, тому будемо їх рятувати. Роблю ґрунт. Складається ось ґрунт для кактусів. Вугілля додала своє, перліт свій, також камінці акваріумні і подрібнила декілька гранул кінського перегною сухого. Де-інде попадається осмокот, тому що висипала трохи свого ґрунту. Він був універсальний з осмокотом і з лічузою. Лічуза у вигляді малесеньких камінців. І здивував також ґрунт для кактусів, зазвичай це торф, звичайний чорний торф, а це прям ґрунт такий, як треба. Він був з перлітом, з маленькими шматочками керамзиту. Тобто такий ґрунт вийшов, що якби я була рослиною, то я б з радістю тут росла б і взагалі мені все подобалося. Ось так виглядають обібрані від землі і від сухого рослини. Мій вердикт, вони дуже-дуже сильно засушені. Дуже засушені, сансевієрія взагалі тургор втрачає. Зів'яле листя має. Інша ця рослинка, теж воно відійде в новому ґрунті, я так вважаю. Але поки що має такий собі вигляд, потрібно доглядати і виходжувати. Спостерігаємо нові рости, які наростуть, і коріння дуже розвинене в неї. Сансевієрія ось така от. Каже подруга, що вона в неї дуже давно, але не росте. Отже, маємо такий результат. Однозначно краще, ніж було. Я так сподіваюся. Не ідеально, тому що і рослинки такі дуже зачухані. Значить, сансевієрію я посадила окремо в горщик, окремо зробила композицію із цієї рослинки, що була, додала два своїх ще листочка пахіфітума і листочок ечеверії. Можливо, вона тут приживеться, їй сподобається, тому що моїй подрузі подобаються композиції з сукулентів. Але я, в свою чергу, думаю, що, можливо, бувають такі, які між собою не вживаються. Наприклад, ось цю рослину я посадила окремо, чесно, назви її не знаю, але почищена, пересаджена в свіжесенький ґрунт, у неї там багато нових ростущих ростів, нехай росте, як хоче. Ще чому, дивіться, ось вибрала таку посадку, що в горщиках тепер. Тому що стоїть на південному вікні, і у нас, коли сонце жарить по вікнам, то зрозуміло, що рослина, скоріш за все, вариться у такій металевій формі. Ось цю посадку у білому кашпо я б радила поливати, наливаючи воду вниз, десь на декілька сантиметрів, і нехай рослини знизу тянуть і п'ють воду. Сансевієрії горщик, звичайно, тіснуватий, чесно, він впритик. Але нехай буде так, ніж нехай буде в свіжому ґрунті, пересаджена і в горщичку впритик, ніж замучена і недоглянута. Мені ставимо жирну вподобайку. Рослинки привела до порядку, вимила, обібрала сухе листячко, підібрала, зробила ґрунт. Ґрунт взагалі нагадує щось типу олів'є, салат смачний для рослини. Тому за рослинами тепер тільки рости і радувати господарку. Всім дякую за увагу, всім всього хорошого, приємного дня, щасливо!